Вы слухаете подкасты «Свободы». Гутаркі з Яном. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Я стала вчитися українській мові отак регулярно тільки 2 роки тому. Білоруська і українська письменниця. Я б так хотіла б, щоб про мене говорили. До таких авторів черги стоять за автографами, мимо того, що, скажімо, з нами бувають і професійні білоруські письменники. Я б не погодилася, що мова наша вже все, помирає. Ці досконалі, геніальні рядки – це та сама мова, якою ми говоримо, один в один. Добрый дзень. Сёння ў нас у гасцях пісьменніца Наталка Бабіна, з якой мы пагутарым пра моўную і культурную ідэнтычнасць берасцейшчыны, зямлі, дзе яна нарадзілася, і зямлі, якая ляжыць па-суседску з маім родным Падляшшам. Наталка, калі я вам запрапанаваў размову, вы сказалі, што будзеце гаварыць па-нашаму. Ну і папрасілі мяне не перакладаць на беларускую мову вашы выказванні, калі б я рыхтаваў тэкставую версію нашай размовы. Ну, тэкставай версіі не будзе, гэта будзе аўдыё, так я адразу тлумачу. А па-нашаму, гэта канкрэтна па якому для вас? І чаму ви не хочаце, каб я менавіта пераклаў вас на беларускую? Пане Яне, я хотіла б говорити по-нашому для того, щоб слухачі Радіо Свободи просто почули говірку, яка є для мене рідною, якою говорять у нас на Берестейщині, а саме в Берестейському районі в селі Заказанка, але не тільки. Вона така притаманна великій території, багато сел говорять отак, як говорю я. Мені просто хочеться, щоб тут ми будемо говорити про українськість на теренах Білорусі, будемо говорити про українську мову. Мені просто здається, що доцільно і коректно, коли б наші слухачі просто почули оцю живу говірку, бо у цьому випадку ви краще один раз сказати, чим, скажімо, тлумачити це білоруською мовою. Мені хотілося б, щоб наша говірка поширялася, звучала. Саме для того я і хотіла б її говорити. Наша говірка – це діалект української мови, поширений на теренах Берестейщини. Вы говорили менавіта, як ви кажаце, па-нашаму, але ж мне здаецца, што вы крышку тут, скажем, ужываеце і лексікі з літаратурнай мовы. Ёсць словы, якія, на вёсцы і не ўжываліся. Так, саме так. Справа в тому, що, як вам тут пояснити, наша говірка, вона не розвивалася отак формально, ми не мали освіти українською мовою. Остання школа українська, яких на Берестейщині було дуже багато, більше 100, була закрита у 44-му році. І ясно, що в таких умовах мова не розвивалася. То великий цуд і диво, що вона взагалі заховалася. Тому я для себе зробила таку висновку, що оскільки це діалект української мови, то доцільно було б прив'язати її до української мови. І там, де я просто не знаю, яких слів з якоїсь такої лексики вже більше, як вам тут сказати, більше не побутової, а на якомусь іншому рівні, то я просто використовую слова з української літературної мови. Але хочу ще вам тут принагідно зауважити, що от я стала вчитися українській мові отак регулярно тільки 2 роки тому на курсах, які наше товариство української літератури організувало, як то кажуть, порятунок потопаючих, справа рук самих потопаючих. І досить часто, отак як ви мені кажете, що я використовую слова з літературної мови, то там на наших курсах наші чудові викладачі зауважають і роблять мені такі зауваження, що я використовую багато слов діалектних. Калі беларусу назваць прозвішча сёння Наталкі Бабіна, я думаю, у 9 выпадках на 10 чалавек звяжа гэтае прозвішча, калі чуў яго раней. Хутчэй з тым, што Бабіна, гэта такая асоба, якая выступае за украінскасць Берасцейшчыны, чым з тым, што Бабіна гэта беларуская пісьменніца, якая піша таксама і па-украінску. Тут з гэтым звязаны, я б сказаў бы, цэлы мяшок пытанняў, а я хочу разабрацца хаця б з некаторымі асноўнымі. А першае такое асноўнае пытанне, як вы ставіцеся да акрэслення Наталка Бабіна, беларуская пісьменніца? Вам тут патрэбныя нейкія дадатковыя тлумачэнні каму-небудзь? Я була б дуже рада, якщо б це справді було так, що люди пов'язують моє прізвище з питанням наявності українських говірок, української ідентичності на Берестейщині. То було б для мене велика честь, але думаю, що це не так. Але справді я
якби хотіла б, щоб це було так. Білоруська письменниця, ну так, але не тільки білоруська, а й українська. Знов таки це пов'язано з моєю біографією, з моїм, перепрошую за штамп, якимсь там творчим доробком, творчим ростом. Все зміняється, все тече. І коли, скажімо, раніше я більше писала білоруською мовою, і саме з білоруської мови мої твори були перекладені на 7 мов світу, то тепер я більше пишу українською. Тільки зовсім недавно завершила свій новий другий роман, і він написаний по-українську. І як люди, які його вже читали, спеціалісти, філологи, діалектологи, сказали мені, що мова цього романа – це такий знов-таки симбіоз літературної української мови і нашого діалекту. Ви знаєте, тут якби за якимись визначеннями там білоруська письменниця, українська письменниця, я не женуся, і для мене вони не такі аж суттєво важливі. Важно те, що ти робиш, а як же це буде сприйматися, то вже трошечки інша справа. Білоруська і українська письменниця. Я б так хотіла б, якби, щоб про мене говорили. Ага, слухайте, а тепер давайте поспробуємо розтлумачити, що таке для вас український характер Берестейщини ці Заходнього Полісся. У чим він головним чином проявляється? Насамперед, те, що на теренах Берестейщини, в багато яких районах корінне населення говорять діалектами української мови. Оце перше. Друге, є цілий пласт історії Берестейщини, пов'язаний з Україною. Напівзабутий пласт. З багатьох причин про це воліли не згадувати, не хотіли згадувати, не хотіли признавати, але він є. Історія, ведаеце, асабліва в таких памежных районах, яна хутчэй за ўсё ускладняе жыццё людзям і ускладняе ідэнтыфікацыю. Але вы вось тутай кажаце пра мову як адзін з асноўных чыннікаў этнічнай самаідэнтыфікацыі, калі я разумею, дык для вас такія паняткі, як родная мова і етнічнасць і нацыянальнасць, яны да нейкай ступені тоесныя. Знаєте, мені дуже подобається вислов Томаса Венслави про те, що сьогодні національна ідентичність – це не так справа походження, не так справа крові, як справа вільного вибору людини. Що до берестейців, моїх земляків, то тут така ситуація, що дуже багато було організацій, дуже багато було сил, які взагалі не хотіли б, щоб ми якось себе ідентифікували, щоб ми приходили до усвідомлення оцеї нашої української ідентичності. І тому для мене тут, розумієте, якби важно протистояти оцім силам. Про які сили я маю на увазі? Скажімо, нещодавно я довідалася, що якби заборона згадувати про наявність української мови і заборона вивчати українську мову заходила у 50-му році особисто від тогочасного міністра внутрішніх справ Білорусі Лаврентія Цанави. Протистояти оцій тенденції, оцьому наказові, це просто для мене дуже важливо. З 50-го року про це ніхто не згадував. Для мене важливо, щоб ця стіна мовчання, ця заборона, щоб вона була порушена, щоб взагалі і в Білорусі, і в Україні, і загалом в світі розуміли, що там у нас українська мова є. Ви говорите про причини, чому так було і що було б, скажімо. Це хутчэй за ўсё умоўны лад. А ось сёння, калі паглядзець, наколькі украінская этнічная ідэнтыфікацыя, яна паўсюдная сярод, я б сказаў бы, аўтахтонаў, не сярод людзей, якія ў савецкай частцы нават цяпер пераехалі з Украіны і там, скажем, жывуць і знайшлі працу у межах Беларусі, а менавіта сярод аўтахтонаў гэтых вёсак. Наколькі яна істотная, гэта украінская ідэнтыфікацыя. Колькі так процентаў тых патэнцыяльных, я б сказаў бы, украінцаў паводле вас сёння ўжо ідэнтыфікуецца? Ви знаєте, відповісти на ваше запитання дуже важливо. Якби ніяких прогнозів про потенційних українців так я робити не хочу. Для мене дуже важливо, що я врешті-решт якби знайшла своє місце, що моя душа стала на місце, що якась сутність моя, яку б хотіли порушити, до якої б мене хотіли не допустити, що я все ж таки до цієї сутності дійшла. Для мене дуже важливо, що я передаю свою мову далі. Не може такого бути, щоб мої діти не говорили українською мовою, якою говорили мої баба, дід, всі мої предки. Я просто пишаюся тим, що вони говорять і нашою говіркою, і літературною українською мовою краще, ніж я. І вони можуть там спілкуватися з нашими сусідами біля автолавки, можуть виступати на наукових конференціях або розповідати про якісь хімічні досвіди українською мовою. Це моє. Я якби не хочу і не маю такої мети когось там в чомусь переконати.
переконувати, когось кудись записувати, як в мене там деколи буває. Кажуть, Бабіна записує Берестейці в українці. Ні, я просто якби живу своїм життям. Я дуже щаслива, що я от дійшла до того, щоб зрозуміти, хто я є. І якщо мій приклад, якщо те, що я роблю, комусь також допоможе, то буду дуже рада. Але загалом, пане Яне, я думаю, що ви, як людина з Підляшшя, дуже добре розумієте всі ці процеси, які тепер відбуваються. Ця глобалізація в умовах Білорусі – це русифікація, в умовах Польщі – то, мабуть, можна сказати, полонізація. Все це не йде на користь тому, щоб люди зберігали говірки. І навіть не йде на користь тому, щоб люди зберігали свою національну ідентичність. Є такі, якби, тенденції, на мій погляд, до того, щоб люди перестали відчувати свою національність, але це не для мене. Ще коротко скажу, що, знаєте, от якби на такому знов-таки побутовому рівні, да, на рівні яких зустріч з посполітими людьми, мене дуже дивує живучість отеї українськості, живучість спогадів про українську історію і живучість нашої мови. Те саме назираю, коли ми багато їздимо з презентацією нашого білорусько-українського альманаху «Справа». У нас багато авторів пишуть, скажімо, своїми говірками, і завжди який це має відгук, як це людям подобається, як до таких авторів ідуть, черги стоять за автографами, мимо того, що, скажімо, з нами бувають і професійні білоруські письменники. Вони не користаються такою теплою увагою, при тому, що цікавість також є. Вось вы кажаце пра прэзентацыю альманаху «Справа», мы яшчэ пра гэта мне хацелася б вас запытаць дакладней, але пытанне менавіта тым, наколькі яшчэ гэтая мова жыве ў вёсцы, у якіх пакаленнях. Бо калі я мяркую па сваім Падляшшы, натуральна, падляшскія гаворкі, яны жывуць яшчэ на вёсках, але там засталіся ўжо старэнькія. Ці ваша вёска засталася там, дзе вы нарадзіліся, яшчэ там нехта жыве, нехта гаворыць, ці гавораць маладыя, бо з таго, што я ніколі не быў на Палесе, ні на беларускім, ні на украінскім, так мне цяжка, як бы скажем, меркаваць з власнага досведу, але з таго, што расказваюць мне там людзі, з якімі я кантактую, якія там пабывалі, яны кажуць, што мова гэтая, пра якую вы кажаце, што яна яшчэ жыве, яна фактычна засталася ў апошнім пакаленні бабуля ў 70-гадовых, 80-гадовых, яны яшчэ ў змозе гаварыць на гэтай мове, я б сказаў бы чыста, ну і нармальна выказваць сваё стаўленне да свету. А вось маладое пакаленне, якое перайшло ці то ў мястэчкі, ці ў гарады, яно гэтую мову забыла і гаворыць на расійскай мове там. Ну, не погоджуся. Я не можу, якби, дуже співчуваю, коли на Підляшші така ситуація. Хоча і тут я б з вами не погодилася. У мене є друзі з Союзу українців Підляшшя. Вони, якби, я знаю, що є школи, де вивчається українська мова, да, і вони користаються, ті класи, вони користаються популярністю. Я знаю, що є класи, де вивчається білоруська мова на Підляшші, правда? Знаю, що також батьки охоче віддають туди своїх дітей. Ясно, що ці процеси русифікації, вони йдуть. Але я б не погодилася, що мова наша вже все, якби, помирає. Нещодавно ми були в селі Мотоль Іванівського району. То таке велике село, ви, може, про нього чули. Воно славне тим, що там виробляють дуже смачні ковбаси, так, солодке, багате, заможне. І я хочу вам сказати, що там були молоді люди, там були молоді викладачі, молоді вчителя, там було і старше покоління. І дуже незмушено говорили по-нашому, по-своєму, на отій мотольській говірці. Мені дуже запам'яталося, як директор того підприємства, який виробляє ковбаси, на жаль, я не запам'ятала його прізвище, сказав, що я завжди говорю по-своєму. Де б ми не були, якщо два мотольці збираються, вони говорять по-своєму. Я в цьому бачу якусь, знаєте, перспективу, це привід для оптимізму. Ви знаєте, знов таки, є ж приклади, коли мова відроджувалася від нуля, правда? Тут багато залежить від самих людей. Скажімо, в мене була можливість минулого року весною проїхатися Берестейщиною просто селами, де є от такі старовинні, стародавні церкви, які там являються коштовністю. І я розмовляла з усіма священниками в тих церквах. І всім їм рівненько задавала питання: а ви говорите по-нашому? А ви говорите казання по-нашому? А ви співаєте наші пісні після служби? І з 5
з 5 людей, з 5 священників, тільки один в Жабинці сказав ні, це нам вже мова, цей язик нам вже не знаком. Всюди ці священники, ці місцеві жихарі говорили з нами по-своєму і казали, що вони цю мову зберігають. Так що тут не ясно, що воно буде, але важливо, щоб наша совість, наше сумління було чисте, що ми якби що можемо, те робимо. Вы слухаеце гутарку з Янам. Размаўляем з пісьменніцай Наталкай Бабінай пра тое, што магчыма і што трэба зрабіць, каб захаваць унікальную моўна-культурную спадчыну берасцейшчыны. Наталка, я вам просто зайздрошу вашего оптимизму. Я на гэта гляджу больш, як скажем, пессимистично. І калі я езжу по наших падляцкіх вёсках, я бачу, там засталіся старыя людзі. Натуральна, бацюшка гаворыць з людзьмі по-свойму, як бы яшчэ, бо тыя людзі, скажем, і слаба ведаюць польскую мову, не ведаюць расейскай, дык як яшчэ з імі гаварыць. Але будучыня мовы, скажем, ці вашай там на берасцейшчыне, ці нашай на Падляшшы, яна не на вёсках, а у гарадах. У гарадах людзі, якія, скажем, народилися в наших вёсках уже в другім пакаленні, яны ўжо не гавораць по-свойму. І тое, на што, мне здаецца, можна спадзявацца, гэта яшчэ, скажем, некі такі сентымент, нейкая эмоцыя, што вось вяртанне да мовы свайго дзеда, што вось можа варта было б. І на гэтай агульнай хвалі я б сказаў бы зацікаўлення рэгіяналізмамі, ну не толькі ў нашай частцы свету, але ва ўсёй Еўропе, бо па ўсёй Еўропе пайшла ўжо гадоў 20-30 хваля менавіта адраджэння такіх рэгіянальных моваў ці мікрамоваў, як іх называюць. Так што, калі дазволіце, я вам паставлю наступнае пытанне. Вы сказалі, што вось украінскай літаратурнай мове вы пачалі вучыцца ці то 2, ці то некалькі гадоў таму назад, што мне не моцна верыцца, але у мяне пытанне такое. Калі вы усвядомілі сабе, што вы насамрэч украінка, якая нарадзілася і жыве ў Беларусі? Ну, це було досить пізно. Це був такий процес, знаєте, не одного дня. Це був процес знов-таки пов'язаний з нашою родинною історією, з нашою сім'єю. Я, як і мій брат Андрій Денько, до 6 років загалом не говорила російською мовою, говорила тільки от на нашій говірці, але ніде не замислялася, не задумувалася, що то за говірка. Це були часи застою, часи, коли інформаційних зв'язків поміж Білорусі і Україною не було. Це були часи, коли, от ще раз повторю, було просто заборонено згадувати, що це українська мова. І тому якось так воно було. От говоримо і говоримо, нехай воно буде. І був такий випадок, про який я завжди розповідаю, і думаю, що може буде до місця розповісти і слухачам Радіо Свобода, коли мій брат на шахових змаганнях у Львові, він займався шахматами, виборов перше місце, і українці, от вони молодці, вони всім, завжди всім, хто вибирає десь там перше місце, будь-в чому, дарують Кобзаря Шевченка. І брат привіз цю книжку до нас додому. І пам'ятаю, що я просто її відкрила, під нема чого робити. І не знаючи отеї українські графіки, не що таке там із 2 крапками, що то за є таке повернуте, що то загалом як там це читати, стала розбирати Кобзаря. І мене якби в спину хто шпохнув, бо я зрозуміла, що ці досконалі, геніальні рядки – це та сама мова, якою ми говоримо, один в один, просто один в один. І туди зрозуміла, що це мова українська. Але знов-таки з цього моменту, коли от я зрозуміла, що ми говоримо по-українську, до того моменту, коли я усвідомила, що я українка, також пройшло багато років. Якби не одразу це прийшло розуміння, що якщо твоя мова українська, якщо тобі близький оцей український характер, якщо тут є історія пов'язана з Україною, то значить і я українка. Але воно прийшло. І я дуже радію, що воно прийшло, і хочу сказати, що одне з таких, ну як для мене, дуже важних подій, яка відбулася рок тому, я отримала посвідчення закордонного українця. Я тепер маю документ. Я не тільки за душою, не тільки за відчуванням душевним українка, я за документом українки. І те, що я українка, якби не повертаючися до вашого першого питання про те, чи білоруська я письменниця, воно не перешкоджує, а навпаки допомагає мені бути свідомим громадянином Білорусі і намагатися, якби, що я можу, щось робити для зміцнення білоруської ідентичності, білоруської культури. І більш за то, я прийшла до такого висновку, що для моїх земляків-берестейців оце єдино можливий шлях, бо інакше повна русифікація, повне нерозуміння цінності, коштовності національної ідентичності загалом. Інакше це буде якийсь такий, знаєте,
Крим, Донбас з закликом Путін веди війська. То вже якби про друге, то вже не про літературу, про політику, але от я твердо впевнена в тому, що от такий шлях для берестейців, то може один можливий, а може один з таких найбільш ефективних. Шлях до білоруської, якби до розуміння коштовності білоруської ідентичності, коштовності білоруської незалежності, білоруської культури. Про шляхи я хочу поговорить с вами крышку позднее, але ось мне так, коли вы сказали, что брат вам привез Кобзара, и вы, почитавши эту книгу, упершыню адчулі, что вы, магчыма, украинка, так мне ось цікаво, Наталка, запитаться, добра, а як ідентифікується національно ваш брат? Як ён, скажем, глядзіць на свою національну ідентичність? Йому так само Кобзар допомог неяк ідентифікуватися чи ні? Я хочу вам сказати, що брат чітко говорить про себе, що він білорус. То його вибір. Але, скажімо, я дуже рада, що ми з ним дуже близькі у цьому питанню, що він якби підтримує і те, що я роблю. Коли я кажу, що то мій шлях, що це може один з найбільш ефективних, то у нього був трошки інший шлях. Але буде перепис, побачимо, як він себе запише. Ви сказали про те, що ви вірите, що один шлях, як би, скажем, каб пазбегчы русифікацыі берасцейшчыны, гэта украінская нацыянальная ідэнтычнасць. Я хочу запытацца пра той перыяд вашага жыцця. Некалі вы працавалі у такой газеце «Заходнепалескае збудзенне» Міколы Шелягowicza. Гэта газета пашырала і прапагавала як бы новы стандарт літаратурнай мовы, не зусім украінскай. Так, «Заходнепалеская», там мела розныя назвы. Што вы думаеце пра гэты мовастваральны праект Шелягowicza і пра тую газету? Я перш за все хочу сказати, що Микола Шелягowicz – це дуже талановита людина у багатьох відношеннях, у багатьох галузях. Що в мене до збудіння, до Полісся, тієї організації, яку він очолював, привлекло, це от те, що говорили по-нашому, да. Але, розумієте, з тягом часу я побачила, що то трошки штучне таке створення. Воно не було за цим підґрунтя. Це було лишня сутність. Не було ятвяжської мови. Це видумана мова. І тим, це основна причина, чому цей проєкт, врешті-решт, не отримав широкої підтримки і чому він згорнувся. Для мене тепер зрозуміло, що такі мови, як виробив, кодифікував пан Микола, її загалом не було. То була спроба її створити. А це дуже складно і, мабуть, неможливо. Цікаво, бо ви лічите, що українська літературна мова, вона буде ближей до говорок Полісся, чимсь тая мова, яка пропонувала газета «Збудіння» і Микола Шелягowicz? Так. Я хочу вам сказати, знаєте, колись, як би вам сказати, я ж йшла до цього свого теперішнього розуміння не то, що прямим шляхом. Не одразу все склалося. Про те, яка мова нам ближча. Я хочу вам сказати, що колись був такий випадок на книжковому ярмарку «Книжковий арсенал» у Києві. Знов-таки разом з Оксаною Завбушко ми презентували нашу справу, бо ми в справі надрукували її казку про Калинову сопілку. І туди я також сказала, що я буду говорити зараз з вами так, як говоримо ми у нас в заказанці. На той час я загалом літературної мови не знала. Говорила тільки так, як у нас говорять. І коли я там виступила, дещо розказала, то пані Завбушко сказала дуже цінну знов-таки для мене річ. Вона сказала, що так, як говорите ви, могла б говорити Леся Українка або Ольга Кобилянська. То наша мова, і справді, знову, коли потім я вже стала більше читати ту саму Лесю Українку, я побачила, наскільки наша мова близька до її. Скажімо, як і ми кажемо «віте», а не «ви», так і в її текстах «віте» буде всюди, а не «ви», а як тепер прийнято в літературній українській мові. Багато таких філологічних якихось моментиків, які дуже-дуже чеплюються серце. І ти розумієш, що так, Леся Українка писала так, як ти говориш. Так, для мене мова Лесі Українки набагато ближча, чим мова ота ятвяжська чи там заходньополіська, яку розробляв Микола Шелягowicz. Ведаеце, я невялікі спецыяліст у гаворках Полісся, але я даволі дакладна чытаў гэтыя выданні, якія пакінуў па сабе Фёдор Клімчук. Мне здаецца, ягоная мова ягонай вёскі Сіманович, яна была абсалютна недалёкая ад гэтага стандарту заходнепалескай мовы, так як, скажем, піша Фёдор Клімчук, але ж яна для мяне таксама
сама і не українська. Тут рэч не ў тым, што, скажем, украінцы, калі вы паедзеце, пачнеце гаварыць па-свойму у Львове і скажуць: «О, як вы хораша гаворыце на украінскім дыялекце». Рэч у тым, калі прыедзе украінец, ведаеце, у вашу вёску і пачне гаварыць на літаратурнай мове, як людзі да гэтай мовы ставляцца. Маё пытанне якраз было звязана Знов таки, дозвольте привести вам приклад з особистої своєї, досвіду, з особистої історії. Колись була така історія. Моя баба Пілагея була найстарішою мешканкою нашого села Прилуки. І її запросили в клуб прийти і отримати там, якийсь там подарунок, але вона вже туди не могла ходити, і вона відправила мене. Коли я прийшла в клуб, я говорила з людьми, дякувала зі сцени за те, що за увагу до моєї баби, і передавала те, що вона там хотіла сказати своїм односельчанам, знов таки як я говорю тепер з вами. І після мені сказали на наступний день, що село гудить. А якою мовою казала та внучка Пелагеї? Вона говорила по-нашому чи по-українську? Знаєте, пане Яне, тут нема про що особливо много говорити. Починаючи від Карського і скінчаючи якимись сучасними дослідниками. Серйозні дослідники абсолютно спокійно, абсолютно без жодних сумнівів відносять наші говірки до українських. Все, для мене на цьому крапка. Як і ви, я не спеціаліст. Я не буду тепер поглублятися в якісь там філологічні дебрі. Це нехай роблять спеціалісти, і вони це вже зробили. Але я говорю з вами про те, до чого я сама прийшла. Ви не зрозуміли моє питання. Коли ви хочете запитатися, як я чу говорки Берестейщини українськими чи білоруськими, так я вам скажу однозначно, це українські говорки, бо, скажу, поводле академічної науки, тільки розумієте, що часом академія каже, що білоруська і українська мова – це наречие російського язика, а потім, скажімо, приходять інші академіки і кажуть, що це може бути фактично особна мова, і одна, і друга, і так вона є. Масштаб відділення української чи білоруської мови від великоросійської, він був непорівняльний, скажімо, з масштабами створення сьогодні мікромовів, але типологічно це подобні з'яви. Ось люди, які не відчувають, що літературна мова українська, це буде їхня мова, вони можуть сказати, що наша мова, наприклад, заходньополеська, так як сказав Микола Шилягович. Я не сперечаюся з тим, що академічно, Карський і всі інші, скажімо, визначили ці діалекти українськими, але для мене самое важное, що мова і національна ідентичність це сьогодні, вже у сьогоднішньому світі 21 столітті, це не то ясні понятки. Покольки, скажімо, для більшості білорусів, я не ведаю, кольки, це процентів 70-80, родною мовою з'являється та, яку я навчилися тата з мамом російською, треба було, скажімо, залічити російськими, вони ж себе російцями не лічать. І наоборот. Люди, які на Білорусі признаються, що вдома говорять по білоруській мові у переписах, скажімо, їх щораз менш, а ось, коли поглядите, колькі людей у процентах декларує білоруську національність, вони увесь час росли від війни. Дивно, правда? Це показує, що мова і національна ідентичність абсолютно не тоєсні, понятно. У мене тепер таке питання, чи є у Білорусі автори, які пишуть менавіта на цих берестейських, полеських говорках? Коли є, могли б назвати 2-3 прозвища самих для вас цікавих авторів. І чому вони, по-вашому, пишуть менавіта на говорці, а не на літературній мові? Знаєте, таких авторів багато. І я, коли починала видання нашого альманаху, думала, що я знаю там де кого, вони нам дадуть щось, а після це все перерветься. Але ні, для кожного номера все нові і нові люди дають свої якісь твори. Не можу кого назвати. Є такий чудовий берестейський поет і композитор Арсен Тетерук. Він пише літературною українською мовою. Його шлях до цього був такий, близький до того, як я розповідала про себе. Є такі непрофесійні авторі, скажімо, у нас в останньому свіжому нашому альманасі вчителька з села Дивін Кобринського району Надія Момлик дала нам свої вірші говіркою, прекрасні вірші. Для мене цікавий феномен, я б сказала, професійного письменника, члена спілки білоруських письменників Олеся Поплавського з Бреста. Він писав білоруською мовою. Потім він став писати своєю говіркою, так? Знов-таки, не знаючи літературної мови, він писав такою білоруською графікою, але своєю говіркою. Він сам з Кобринського району. Поступово він прийшов до того, що підтягнув літературну мову, став вчитися
І в останньому нашому номері справи закінчення його повісті «Час не належить мені» вже літературною українською мовою. Тобто люди пишуть говорками, це зрозуміло. Вони не хочуть просто, щоб ця мова помирала, гублялася. А чому небагато людей пише літературною мовою, то саме тому, що от не було освіти. Для того, щоб писати літературною мовою, треба ту мову знати. Щоб її знати, треба її вивчати. А як? Коли тільки не так давно в Білорусі з'явилася можливість вивчати українську мову загалом. Мне ось цікаво, коли ви кажете, люди хочуть, щоб їхня мова, у якої не виховалися, не померла, а пишуть на літературній мові. Яким чином літературна мова може запобігти смерті, скажімо, мови вёски, у якої чоловік? Літературна мова, вона складається з чого? Вона складається з діалектів, так? По-другому не буде. Неможливо, знаєте, заховати говірки, якщо не прив'язати їх до літературної мови. Які-небудь говірки Віленщини, так, білоруські, не зберегуться, якщо їх не прив'язати до білоруської мови. Які-небудь там білоруські говірки Чернігівщини, їх там багато, так? Великий там регіон, де люди, корінне населення говорять білоруською мовою, вони не зберегуться, якщо їх не прив'язати до літературної мови. Тобто іншого шляху просто нема. Неможливо. Говірка від говірки, села від села відрізняється, да? І для того, щоб люди одне розуміли, ці говірки треба якось вписати, якось вкласти в якусь вже існуючу літературну мову. Я з вами амаль ва 100% пагаджаюся. Немагчыма ўратаваць гаворкі з 30 вёсак, трэба зрабіць адзін стандарт. Толькі пытанне, навошта яго прывязваць да літаратурнай мовы украінскай. Вось я, напрыклад, як вы ведаеце, займаюся тым, што прабую тварыць і паказаць людзям стандарт падляшскай мовы. Бо я таксама лічу, што калі пісаць на гаворках 30 вёсак, яны і так памруць, што трэба прывязаць да нейкага літаратурнага стандарта. Але гэта не адзіны шлях, што я яго магу прывязаць да стандарту украінскай мовы. Стандарт украінскай літаратуры на Падляшші, ён настолькі далёкі, я б сказаў бы, што там нічога як бы з гэтага і не атрымліваецца, хаця ў нас ёсць і саюз украінцаў Падляшша, і гадоў ужо 30 яны спрабуюць пісаць на літаратурнай украінскай мове. Зараз ужо ад году ці ад двух, паглядзеўшы на тое, што нічога ім не атрымліваецца, яны зноў пачалі пісаць, як бы скажам, на падляшскіх гаворках. Так вось, гэта не адзіны шлях, што трэба да украінскай літаратурнай мовы палеска-падляшскія гаворкі прывязваць, ёсць і другі шлях. Може, ви і маєте рацію, але тут час нас розсудить. Побачимо, як воно буде. Віте робите отак. Віте, якби розробляєте мікромову подляську, так? І думаєте, що треба зробити такий стандарт. А мені бачиться інший шлях. Я не кажу, що він там, що ні, всі мають так робити, як роблю я, як роблять мої друзі, як ми тут намагаємося щось робити. Але це також може бути. Якби я поки що на таких позиціях стою, що треба прив'язуватися до тієї мови літературної, яка вона є. І туди, якби мова збагачається діалектами, а діалекти зберігаються завдяки тієї прив'язки до мови. Мені так бачиться, а я кажу, час покаже, чи не ви, не я не маємо рації, і ці всі наші говірки помруть і будуть задушені там у вас польською мовою, у нас російською мовою. Або може і ні, або може щось таке здариться, да? Щось таке здіється, що вдасться нам якось їх зберегти. А як? Ну що тут я можу сказати? Ну я ж не академія наук, як ви так кажете. Падляшскі выпадак, ён значна больш складаны, чымсьці палескі, калі я магу так сказаць. Таму што ў вас там, як я разумею, ёсць, канешне, пагражае русифікацыя, але выбар нацыянальны фактычна бінарны. Альбо беларус, альбо украінец, правда? У нас значна больш складана, бо у нас ёсць людзі, якія гавораць гэтымі нашымі падляшскімі гаворкамі. Большасць ідэнтыфікуе сябе як беларусы, але ёсць таксама тыя, якія ідэнтыфікуюць сябе як палякі, ёсць таксама як украінцы. І тут прывязваць да нейкай адной мовы. Гэты выхад, падляшская мікрамова, ён найменш канфліктны. У такой сітуацыі, калі тры нацыянальнасці, тры нацыі могуць адчуваць сябе спадкаемцамі этой мовы. Ну, але это так, скажем, на палях нашай дыскусіі. У мяне зараз да вас апошняе пытанне. Вось калі Мікола Шаляговіч выступіў з ідэяй заходнепалескай мовы, то яго абвінавачвалі ледзь не ў палітычным сепаратызме. Маўляў, ён хоча адлучыць Палесе, не ведаю, да чаго прылучыць, да месяца, ці там, скажем, да Словаччыны. Ну, я маю на ўвазе перш за ўсё людзей, заклапочаных падтрыманнем беларускай мовы і культуры, абапертай на беларускай мове. Ну, а вось цяпер вы сталі выдаваць справу. Бок альманах, які друкуе тэксты і па-украінску, і на палескіх гаворках. Ну, і гэты альманах выдаецца пад шыльдай Саюзу беларускіх пісьменнікаў. То бок людзей, як трэба думаць, найбольш заклапочаных падтрыманнем беларускай мовы і культуры. Яны што?
уже не баяцца украінскага сепаратызму на Берасцейшчыне. Наколькі, па-вашаму, змяніўся погляд у Мінску на моўную праблему на Палессі ад часоў Шелягowicza? Я дуже вдячна насправді керівництву спілки білоруських письменників за це розуміння реальної ситуації, за оце розуміння того, що нема чого боятися якогось тут сепаратизму, і за розуміння того, що українські говірки треба підтримувати, якщо вони є. Це потенціал для збагачення загальної такої білоруської культури. Білоруська культура, вона, як би сказати, не монолітна, так? Вона складається з культури білорусів, українців, поляків, там, татар, євреїв. Тут багато є національностей. Я дуже вдячна керівництву нашої спілки письменників за оце розуміння, за мудрість. Бо справді, да, бували такі якісь там гарячі голови, які там кричали, що ні, ніякому разі, тут нема нічого українського. А от наше керівництво це розуміє. І я просто безмірно вдячна за таку допомогу, яку вони надають, і за от ту підтримку. Ну і загалом хочу сказати, що так, трошки змінюється відношення до проблеми українських говірок Берестейщини. Дзякую, Наталка. Мы гутарылі з пісьменніцай Наталкай Бабінай у асноўным пра заходняе Палессе, але крыху і пра Украіну, і нават пра Падляшша ў Польшчы. З вами развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.